У Броварах напередодні ввечері на ходу загорілася маршрутка із пасажирами. Відомо, що спочатку стався вибух. У цей момент в салоні було близько 10 пасажирів. Ніхто не постраждав, але сам водій маршрутки отримав опіки першого-другого ступеня, бо намагався загасити полум'я самотужки. Чоловіка ушпитали. За версією Держслужби, із надзвичайних ситуацій причиною пожежі стало коротке замикання у проводці.